Та, звісно, то неправильно. То є освіжаючий напій. Тобто там в алкоголю написано з того, тільки немає. Це, напевно, головний біль підприємцям, а взагалі для людей, бачите, це вибір людини. Людина обирає для себе. Дуже мало, на жаль, сьогодні говорять про те, наскільки це шкідливо. Ну, то там акцент збільшиться на нього, більше нічого. А так позитивно, так? Ну так, по-моєму, у всіх країнах то алкогольний, слабий алкогольник, а так алкогольник. Ми не п'ємо самі, а як то? Та й другому не рекомендую. Я вважав, що недобре. Не добре, так. А чому? Чому недобре? Тому що пиво, то воно не ньому дуже мало алкоголю, ви знаєте, що. Ну ми так вважаємо. Да. Ви так само думаєте? Так, да, да. Я дуже проти. І проти касових апаратів. Ми не употребляємо. А це правильно, на вашу думку? Звісно, правильно. Де був раніше? Багато підприємців, наскільки я знаю, мені відомо, відмовляються від торгівлі, тому що їм не є невигідно буде платити за ліцензію, і вони просто-напросто відмовляються від торгівлі пива. А деякі підприємці, які торгували до сих пір пивом, вони зараз беруть ліцензію і будуть додатково тоді змушені торгувати алкоголем. Тому що на алкоголь і на пиво зараз об'єднана ліцензія. То доброго нич за собою, то не тягне. Просто-напросто люди будуть споживати пиво тепер дорожче.